Вечір добрий. Кореспонденти служби новин підсумовують події дня, що минає. Мене звуть Анастасія Мусатенко і говорити будемо про таке. А суд каже, незаконно. Депутати сільради Грузько Голованівського району ось вже 2 роки намагаються звільнити з посади обранець громади. Згоріло все, але постраждалих немає. В Кіровограді зайнявся магазин квітів, власники рахують збитки. З квітами і вітаннями. Так сьогодні минув день у працівників телебачення, радіо і зв'язку. Далі більше в подробицях. В Долинській місцеві активісти збунтувалися, захопили міську раду. Події відбувалися вчора ввечері. Люди кажуть, що вдалися до радикальних кроків, бо їм набридло свавілля тепловиків. Підприємство «Долинські об'єднані мережі», яке зігріває місто, має найвищі тарифи в Україні. Послуги ж вважають місцеві, бажають кращого. Перейти на індивідуальне опалення долинчанам не дозволяють. Тим, хто все ж встановив його, нараховують значні суми. Протестувальники висунули низку вимог чиновникам, аби ті їх почули. На пікет взяли з собою чоловіків у балаклавах. Як в Долинській рубали Гордіїв вузол, дізнався Ігор В'юн. Долинчанка Наталя Дерев'янко багато років живе у багатоповерхівці румунці. Декілька років тому їй набридли напівхолодні батареї, і вона вирішила встановити електроавтономку. За її словами, тепловики не заперечували. Ми написали заяву в тому, що ми відмовляємося від їхніх послуг, розриваємо з ними договір і встановлюємо своє індивідуальне опалення. На що заперечень не було. Рік жінку тепловики не чіпали. Потім почали надходити рахунки за тепло. Згідно них, пані Наталя винна 4,5 тисячі гривень. У такій же ситуації опинилися і інші долинчани. 11-12 років активний на нас наїзд, що вже у людей понараховували по 5, по 6, по 7 тисяч. Платіть за те, що ви отримували начебто тепло. У мене на сьогоднішній день мій борг перед ТОВ домом майже 9 тисяч. Люди кажуть, остаточно терпець увірвався, коли вчора у міськраді теплове питання почали вирішувати за зачиненими дверима. Тоді місцеві зібралися на мітинг, про що заздалегідь попередили чиновників. Із собою запросили людей в балаклавах. В балаклавах були вони, в балаклавах. Вони в нашу підтримку. Ніхто нікого не збирався не наказувати, не трогати пальцем навіть. Ми не брали навіть яїць гнилих, як обично у нас це робиться. Ми ж з мирними вимогами повирішували ці питання. Незважаючи на небажання чиновників, люди все ж прорвалися до зали засідань. Там ті двері, ну от такі. Це ще німецькі. Хлопці підійшли плечем, каже, може ви погано відкриваєте. Раз, два штовхнули, і двері вони розлетілись. У чиновників своя версія. Кажуть, зал підготували до засідання міжвідомчої комісії і сесії, тому кімнату з апаратурою зачинили. А коли побачили людей в масках, викликали міліцію. Група молодих людей в масках, я не знаю, хто організатор цього заходу, зайшли в міську раду, ну, разом з цією групою людей, жителів міста, які планували на це зібрання. Вони почали, ну, так сказати, дуже скандально себе вести. Почали кричати в залі, я почала виходити з свого кабінету, молоді люди в масках не дали мені цього зробити. Це зал засідань Долинської міської ради. Саме сюди і не пускали громадських активістів, які прийшли на зібрання з приводу проблем з опаленням міста. Результат – вибиті двері і відкрите кримінальне провадження за фактом хуліганства. Надійшло повідомлення від посадових осіб Долинської міської ради про те, що невідомі особи, в кількості 11 чоловік, які перебували в камуфльованій формі, так діти були балаклава. Дані невідомі особи в кількості 11 чоловік разом з жителями міста Долинської зайшли до приміщення міської ради, де, виламавши двері до сесійної зали, нами негайно було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтю 296 частиною 2 Кримінального кодексу «Хуліганство». Вже в залі активісти виклали чиновника в свої вимоги. Сказали, що вони не йдуть ні на які условія. Сказали, що в них є тільки 2 вимоги. Сьогодні ми повинні всім тим, хто сьогодні відключений, узаконити процедуру відключення і розірвати договори з ТОВ домом. В іншому випадку працівники міської ради не вийдуть з приміщення міської ради. Під тиском громадськості виконком міськради ухвалив це рішення. Згідно нього, 170 долинчанам узаконюють їхнє самовільне від'єднання від тепломереж. Але воно, на переконання Лілії Бабенко, протирічить закону. Постанова 2007 року забороняє
відключення окремих квартир в багатоквартирних будинках тільки окремим домом. Міський голова Долинської називали ухвалене вчора рішення виконкому політичним. Воно, хоча і зніме соціальну напругу зараз, у подальшому може вдарити по кишеням інших споживачів. Прийнято рішення, ну таке, будемо казати, воно політичне. На сьогодні це є підстава. Людям розірвати на сьогодні договір із сьогоднішнього дня, а дому він зараз викине з квадратних метрів усіх цих споживачів і свої затрати вже решту буде розподіляти на садики, на решту жителів. Отримати коментар від Долинських об'єднаних мереж нам не вдалося. Близько 14-ї години двері підприємства були зачинені. Тим часом Наталя Дерев'янко оплачувати борги, які їй нарахували тепловики, не збирається. Чому я повинна платити за те, чим я не користуюся? Ну, кажемо так, це на рівні, вибачте, ідіотизму. Ігор В'юн, Ілля Зільонкін. День за днем. Село без голови. В селі Грузьке Голованівського району вже 2 роки триває конфлікт навколо посади сільського голови. Обрану громадою очільницю села сільрада вже 4 рази знімала з посади і щоразу суд доводив незаконність цих рішень. Проте, попри постанови судів, Грузьке й досі лишається без голови. В конфлікті розбирався Микола Момига. Без керівника це село вже більше 2 років. Весь цей час, розповідає голова сільради Любов Капелюшна, їй не дають працювати місцеві депутати, що вже 4 рази знімали її з посади. Перше я була звільнена ще в 2012 році, потім в 2012 році у червні місяці 16 числа, а потім 26 червня 2014 році, і ось 4-й раз, це було 31 жовтня 2014 року, це 4-й раз мене звільнили. Щоразу після звільнення Любов Капелюшна подавала в суд, і кожного разу він поновлював її на посаді. Та приступити до виконання своїх обов'язків вона так і не змогла. Всі рази я подавала на суд, суд виносив постанову на мою користь, я приходила в сільську раду, мені знову заявляли, що мене звільнено. І так 4 рази. Безпідставно. Порушень ні Конституції чи законів України в мене не було. Просто депутати зібрались, вирішили звільнити, написали рішення. То не якусь неетичну поведінку, то ще щось придумували. Жителі села підтримують Любов Капелюшну і не розуміють, чому сільрада не дає їй працювати. Голова у нас хороша, бо звернеся до нього, пішла, і вона допомагала людям. Робила дороги. Ремонтувало, як ремонтувало, ну все одно таке були дороги, а зараз нічого нема. До вирішення конфлікту долучився і голова районної державної адміністрації. Він стверджує, що рішення про звільнення голови були сфальсифіковані секретарем сільради Людмилою Кучмій, адже за відсутності голови саме секретар отримує можливість керувати селом. Сесії, які проводились для зняття Капелюшної Любови Борисівни, були проведені протокольно, тобто депутати, більшість навіть не знали про ті сесії, які мали бути. Просто-напросто секретар зриває сесію, начебто скликає сесію. Депутати про це нічого не знають, в результаті приймається рішення, з яким депутатів навіть не ознайомлюють, не ознайомлювали навіть сільського голову. Факт фальсифікації документів зараз розслідують правоохоронці. На даний час проводиться розслідування, проводяться допити всіх свідків, це депутатів сільської ради. І за результатами проведення розслідування буде надана юридична оцінка всім діям посадової особи, яка вчиняла відповідні дії на своєму робочому місці. Секретаря Людмилу Кучмій, яку підозрюють у підробці рішення сесії сільради, на робочому місці не виявилось. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, де зараз секретар селищної ради? Не знаю, нічого не казати не буду. Не вдалося поспілкуватися з нею і вдома. Представники районної влади говорять, що секретар сільради боїться, що сільську голову поновлять на посаді. Чого зараз бояться, щоб знову стала Капелюшна на посаду? Тому що вскриються і ремонти, незаконне списання грошей. Це всі людські гроші. Це те, щоб мало бути дороги зроблені, інші то саме. Це все украдено в села, в громади. Селяни ж сподіваються на об'єктивне слідство і що село все ж отримає свого керівника. Микола Момига, Олег Позняков. День за днем.
Квітка згоріла. В Кіровограді цієї ночі згоріла квіткова крамниця по вулиці Медведєва неподалік Ковалівського парку. Пожежу помітив випадковий свідок, він і викликав рятувальників. Вогонь гасили 3 пожежні машини, загиблих і травмованих немає, постраждало лише майно. Вогонь знищив пластикове облицювання стін та стелі, вікна, двері, торговельне обладнання. Повністю згорів і товар магазину, це квіти різних сортів. Вціліло лише близько десятка білих троянд. На яку суму власники зазнали збитків, поки невідомо. Причину пожежі встановлюють спеціалісти. Після дводенної перерви кіровоградські депутати зібралися знову. Сьогодні під час другого засідання 42-ї сесії розглядали господарчі і земельні питання, майже усі без обговорення. За півтори години ухвалили понад 100 рішень, внесли зміни до програми будівництва, реконструкції та ремонту доріг, а також розвитку житлово-комунального господарства. Завдяки цьому до кінця року при належному фінансуванні в Кіровограді завершать ремонт внутрішньобудинкових електромереж і полагодять дороги кількох вулиць. Я думаю, що на даний час кошти певним чином проходять, хоча є суттєві затримки, але ми маємо надію, що все ж таки ми зможемо хоча б повісити дані кошти в казначействі. Радійська сотня. На кіровоградських підприємствах почали формувати свої сотні для захисту і оборони. Першим таким закладом став завод «Радій». До сотні записалися близько 70 працівників. Вони регулярно тренуються, відвідують заняття з військової підготовки. Дарина Романська бачила, як робітники заводу вчаться бути вояками. Одним із перших до радійської сотні записався Віталій. Він служив в армії, зараз працює інженером. Говорить, у разі небезпеки захищатиме і підприємство, і батьківщину. Вспоминаємо старе, то, що коли-то було обучення в армії, а також самоподготовка, тобто відновлення фізичної форми, щоб бути готовим завжди. Згадують та опановують заново військову справу учасники радійської сотні під час занять. Їх проводять кілька разів на тиждень, приділяють увагу і медичній підготовці. Накладаємо вище місце ранення, от ранення у нас от тут ніже, да? На 5-7 сантиметрів вище місце ранення. У практичній частині беруть участь обов'язково усі учасники сотні. Втім, найбільше приділяють уваги саме військовій підготовці та порятунку поранених. Хватаємо за плечо, переворачуємо на живу. Самі в готовності бойової готовності. Зачем переворачувати на плечо рану? Наступає бойовий шок. Западіння язика може пройти так. І просто від потери воздуха задихнеться. Проводять заняття працівники Служби безпеки підприємства. Своїм колегам вони детально пояснюють, що до чого, і виправляють помилки. Низько налажуємо жгут, це раз, без валіка, без подручного світу. Артерія знаходиться ось тут, так що жгут приблизно там і треба налажувати. До складу радійської сотні входять близько 70 працівників від 20 до 50 років. Серед них і керівники підприємства. В случае возникновения, не дай Бог, такой же ситуации, как возникли на востоке України, чтобы это подразделение, оно будет включаться в структуру или Минобороны может включиться, или МВД, выполнять их команды и выполнять силовые операции по команде наших силовых органов. То есть им в помощь будет придаваться. Я люблю свою страну. Поэтому, я думаю, никому не понравится, если в его дом зайдет человек и начнет качать свои права. Окрім того, додає Віталій, такі заняття після робочого дня – це гарна розрядка. Дарина Романська, Сергій Баранюк, Олександр Катеруша. День за днем. І кіровоградських панянок навчають самозахисту. На заняття запрошують усіх охочих, проводять уроки самооборони хлопці з молодіжної громадської організації «Пробудження». Спочатку панянкам розказують, як відбиватися від нападників, потім показують на практиці. Чоловіки радять використовувати в якості зброї усе, що потрапило під руки, знайомлять дівчат із небезпечними і больовими точками на тілі людини. Ось виходить пластик. Для початку буде це психологічна техніка, практика, тобто будуть пояснюватися елементи, як в першу чергу себе захистити, це буде психологія. Потім буде розповідатися, як правильно працювати підручними предметами, підручними засобами. Тобто те, чим ми користуємося в повсякденному житті, тобто ручка там, чи ще якісь там ключі. Професіонально достатньо показувати всякі прийоми, які дійсно можна використовувати в повсякденній житті. Звісно, для цього, звісно, потрібен определений досвід, тому що
можно растеряться при каких-то неприятных моментах, но если посетить какие-то тренировки, либо же проконсультироваться достаточно тщательно, то в целом можно взять какой-то определенный опыт. В Кіровограді привітали працівників сільського господарства з їхнім професійним святом. Його в Україні відзначатимуть цієї неділі. Свято засноване 1993 року і присвячене воно всім аграріям та підприємствам, що займаються переробкою сільськогосподарської сировини і виробництвом харчової продукції. Хліборобам Кіровоградщини цьогоріч є чим пишатися. Вже не перший рік поспіль вони отримують рекордні врожаї – більше 3 мільйонів тонн зернових. Кращих аграрів області вітали в обласній філармонії. 20 трударів отримали почесні відзнаки, ще більше півсотні грамот і подяк відправляють у райони. Ми повинні забезпечити рівні умови, і щоб кожен, хто хоче займатися хліборобською роботою, мав таку можливість. Чи це одноосібник, який прийняв рішення, і який хоче працювати на землі, чи це фермер, чи це колективне товарне виробництво. Ми маємо силу, як на Кіровоградщині, маємо силу в обличчі вас, аграріїв, які формують половину валового внутрішнього продукту на Кіровоградщині, які тримають колективи, які прославляють. Шановні наші, велика вам дякую. Дякую вашим колективам. Цієї неділі в Україні відзначатимуть і День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Працівників каналу «Кіровоград» вітати почали вже сьогодні. Ефір розпочався спеціальним випуском «Ранкової кави». Святковий випуск провели 6 пар ведучих. Обличчя каналу «Кіровоград» поздоровили зі святом глядачів і колег. Самих працівників КДТРК привітав керівник компанії. Окрім того, в рамках урочистої частини на заслужений відпочинок провели Миколу Левандовського, першого диктора телеканалу і голос обласного радіо. Дорогие друзья, уважая его выбор, обещаю, что двери телекомпании всегда открыты, всегда на руках занесли, чаем, коньяком, бутербродами угостили. Вы для нас наш самый главный учитель, самый главный символ. Огромное спасибо вам, что вы были у нас всегда, и я надеюсь, что вы у нас всегда будете. Я щиро вдячний вам за то, что вы были поряд, что мы працювали разом. Я вдячний и керівництву, и всем, кто был супутником в моєму житті. Це дуже хвилюючі моменти, коли приходиться вирішувати, що вже треба йти відпочивати. Але я обіцяю, що я ваш і буду з вами. До привітань долучилися керівники Кіровоградщини Сергій Кузьменко та Олександр Чорноіваненко. Також поздоровлення надійшли від Держкомтелерадіо та обкому профільної профспілки. Я вам бажаю в ці непрості часи бути оптимістами, доносити цей оптимізм до людей. Від того, як ваш творчий колектив, а він це робить класно, зуміє донести нашій громаді, розповісти, що таке Україна, що таке єдність, як ми маємо жити, мабуть, в першу чергу залежить, як будуть люди налаштовані. Ви набагато краще змінилися за ці роки, набагато краще, ніж Україна. Я відверто, наша Кіровоградська телерадіокомпанія. Я щиро, як глядач вам говорю. Безумовно, це робота керівництва. Безумовно, це робота тих людей, які доносять нам цю інформацію. Ці обличчя нам знайомі і голоса знайомі. Таким був випуск новин сьогодні. Зустрінемося в програмі «Тема дня». У нас у гостях Ельза Лещенко, директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Дочекайтесь.